спустошений і поруйнований. Святі місця, туристична Мекка на Донеччині, перетворена на попелище. Росіяни не зраджують своїй тактиці, прикриваються мирними людьми, як живим щитом. Розваги п'яних окупантів стріляли і в людей, і в тварин, як святогірці рятували пса Арчі. Прострілили дві лапи. Росіяни. Ну не росіяни, а чукчі, спалили німці хату. У 80 років опинитися на згарищі. Що приніс русський мір? За що? Зачем? І від кого мене освобождати? Зачем? Я просила. Пенсіонерка зі Святогірська написала листа до кремлівських пропагандистів. Я хочу обратитися к Соловйову і к Скобєєвій. За що? Очень красиво, есть что вам показать, и хочется с вами поделиться тем, чем мы можем насладиться. Святогірськ – це місто називали маленькою Швейцарією. Так було, навіть коли на Донбасі вже тривала війна. Росіяни окупували Святогірськ у квітні, але так і не змогли переправитися на правий берег Сіверського Донця. Його утримували українські війська. Тут розташована одна з найбільших православних святинь – Святогірська лавра. По ній загарбники бажально гатили. Місто порожнє та знелюднене. Із 4 тисяч жителів лишилося 5 сотень. Слава Богу, хатах спим. Після обстрілів та окупації Святогірськ зруйнований на 90%. Цей мікрорайон місцеві називають Сахалін. Через віддаленість від центру тут ми нарахували щонайменше десяток ворожих знищених панцерників. Спалена російська техніка, і її тут чимало. На вулиці, на людських подвір'ях посеред хат. Росіяни не зраджують своїй тактиці, прикриваються мирними людьми, як живим щитом. Розмінування. Хто його знає? Це може запах. Звідси окупанти вели вогонь по українських збройних силах. Тут їх і знищили. 13 вересня українці звільнили Святогірськ. Люди сюди починають повертатися. Голова військової адміністрації обіцяє, електрика з дня на день буде. Міркує, як перезимувати. І дрова, і визначені пункти обігріву, і також пункти, де люди зможуть, які втратили житло і не хочуть евакуватись, де вони зможуть перезимувати більш-менш комфортно, з теплом, зі світлом. Пан Георгій тиждень тому повернувся. Стіни будинку вціліли, а от речі визволителі поцупили. Одежду повносили землю. Сварка була, така техніка, електричний інструмент повносили. Сусіду пану Юрію пощастило менше. Його хата зруйнована. Мешкає, де прийдеться. Єдина розрада – пес Арчі. Лабрадор – місцева знаменитість. Собаку п'яні московити намагалися розстріляти заради розваги. Прострілили дві лапи. Росіяни. Ну не росіяни, а чукчі, Та тут збіжався пол Святогорська. Всі бинти несли йому і антибіотики. Вони ж його знають, люди. Він з усіма дітьми тут грав. Ну то просто не люди. Арчі одужав, і люди поволі оговтуються від жахіть окупації. Гуманітарна ситуація в Святогорську вже гораздо легче. Люди однозначно не голодають, по крайній мірі. Нужди в крупах, макаронах, острої тушенки нету. Зараз основна проблема – це криші, окна. Це Тамара Олексіївна, 80 років. Працювала у комунгоспі інженером ландшафтного дизайну. На подвір'ї помітна рука майстрині. Кожен кущик і травинка доглянуті. Тільки хати нема. Ось окно заложено. Возле нього стояв отак диван. І, собственно говоря, то, що окно заложили подушками, мене спасло від осколків. Будинок пенсіонерки рашисти розбомбили ще навесні, коли наступали. Мешкає поруч у хаті онука, яка теж на ладан дихає.
Дах потрощений, тече. Все розбите. Обидві оселі побудували батьки пані Тамари після Великої війни, про яку жінка тепер згадує і порівнює з цією. Парадокс історії. Страна, яка боролася з фашизмом, стала сама фашистом. Тож обстріли та злочини, які чинили росіяни у Святогірську, Тамара Олексіївна детально описала у щоденнику, бо ж ніхто не забутий і ніщо не забуте. І на додачу написала листа до кремлівських пропагандистів. Я хочу обратиться к Соловьову і к Скобєєвій. За що, скажіть мені? У мене всі учасники Отечественной войны. Вы же прославляете Отечественную войну, солдат. Так за что ж вы поджигали нас и других лазуренок, доль, которые остались без крова, без жилья 80-90 лет? З Донеччини Ігор Ливанок, Богдан Саврудський, Віталій Більський. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.